Стріляють. Таке враження у мене було особисто, ніби знімають фільм. Спілберг чи хтось. Фільм жахів. І ти як масовка в цьому фільмі, і ось воно закінчиться. От уже страшніше цієї ночі ну, не буде. От наступна вже, бо вже ну, хіба ще можна страшнішу зробити? Отам лежали двері, ми зняли з хліба, положили двері. Положили матрас, подушку, хто сидів отут, а отут на стільчиках, а хто там лежав. Території, де дуже багато було снарядів і цих. І мін, і тоді подобний.